Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про результати моніторингу води у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook у open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та проректор з наукової роботи ДНО імені Олеся Гончара Олег Маренков. Вітаю вас. Пане Олеже, з якого місяця починається моніторинг води і скільки він триває, як це відбувається, розкажіть, будь ласка. Моніторинг, він починається відразу, як у нас починається так званий гідробіологічний рік, коли сходить крига, гідробіонти починають рости, плавати, множитися, і з цього моменту потрібно проводити дослідження. І триває він протягом всього вегетаційного періоду, тобто всього процесу життєдіяльності гідробіонтів, до осені. Ось починаючи вже там з березня починаються підготовчі етапи, і до листопада десь іде моніторинг, і наші компаньйони, партнери вже налагоджують тоді обладнання, і ми отримуємо дані, які описуємо, інтерпретуємо та проводимо цей моніторинг. І вже більш детальніше, можливо, Олексій розповість саме про підготовчі етапи та так, запуск пане роботи. Олексій, вам слово. Да, дякую. Ну, я, по-перше, коротко нагадаю взагалі про унікальність нашого проєкту, тому що, по суті справи, це унікальна взаємодія між центром моніторингу, який є комунальним підприємством обласної ради, науковою установою, університетом нашим, нашою альма-матер МГІ також. І все це відбувається завдяки підтримці наших чеських партнерів. Тобто в умовах війни, коли є брак фінансування і центр, по суті справи, не фінансується, саме завдяки міжнародній допомозі ми це можемо робити. Це унікальність. Це унікальність, скажімо так, там по формі, унікальність по суті, це те, що відбувається моніторинг, автоматизований моніторинг параметрів води. Для Дніпропетровщини це унікальне явище, тому що обладнання, яке використовується, воно є ну, дійсно унікальним. Це 17 параметрів води, які в режимі реального часу. Починаючи, ну технічно ми зараз можемо це робити з квітня десь по кінець листопада. Ми набираємо аналіз даних, як я вже сказав, 17 параметрів. І завдяки нашим колегам, завдяки науці проводиться їх аналіз. Тобто ми маємо і технічне зібрання даних, і їх інтерпретацію. А от які саме це 17 параметрів, можливо, основні, назвіть, перелічте? Серед головних і найбільш цікавих, безумовно, для води – це розчинний кисень, тобто наявність кисня у воді. Це такий стандартний показник, як температура. І для води також важливе – це хімічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню. І є і доволі там специфічні такі параметри, як наявність розчинного вуглецю, наявність електропроводність, потім наявність хлорофілу – це специфічні параметри, але які є важливими для наукового комплексного аналізу стану води. Впливають на якість так води, залежить. Так. А от чи існує сезонна варіабельність у ваших вимірюваннях? Розкажіть, будь ласка. Звичайно, сезонність вона дуже важлива, оскільки проби, які аналізуються на початку весни та в кінці осені або всередину спекотного літа, вони змінюються. Ну, змінюється частковий pH, змінюється і вміст кисню, до речі, він залежить від температури води, змінюється сама температура. В залежності від цвітіння водоростей, так весною ми можемо спостерігати воду такого буроватого кольору, це цвітуть діатомові водорості. Потім вода прогрівається, вони починають відмирати, осідати і починають цвісти синьо-зелені водорості. Оця зелень, яку ми бачимо влітку, це ті водорості, які також впливають на вміст кисню. Вночі вони його зменшують, вдень вони його збільшують. Ось. А восени ці водорості також починають відмирати, коли йде пониження температури, вивільняючи органічні речовини. Азот, фосфор, який може підвищуватися у воді. А влітку, навпаки, вони споживають ці органічні речовини, понижуючи вміст їх у воді. Ну. А от визначити, який саме точним буде період, коли саме до цвітіння, після цвітіння, в період для моніторингу? Ну, моніторинг він постійний, і ми ці дані отримуємо цілодобово.
і фіксуємо, інтерпретуємо, аналізуємо і пов'язуємо з процесами, які відбуваються у водоймі. Ну, наприклад, зараз температура води коливалась від початку місяця минулого, червня, да, від 17 градусів, і останні дані показують 23,6 градусів за Цельсієм. Тобто ми бачимо підвищення температури води і візуально вже спостерігаємо цвітіння синьо-зелених водоростей. Наші науковці також відбирають воду і фіксують, що там збільшується кількість цих водоростей, це мікроцистіс. Ось. І, значить, це вже буде змінюватися і гідрохімічний склад води. Але тут же ж ми бачимо, що прямий вплив – це саме підвищення температури, воно впливає на підвищення кількості водоростей. Тобто зараз ми спостерігаємо вже початок цвітіння, і з такими темпами цей тиждень буде ось такий жаркий, ми можемо розуміти, що наступний тиждень вже може бути сплеск цвітіння, і вже в липні ми можемо втратити якість води, саме через цвітіння буде знову зелень плавати, знову буде неприємний запах, знову будуть нас збирати на різні телеканали і питати, що ж відбувається з Дніпром, але це буде через спеку, цвітіння та вміст органіки. Також зараз ми спостерігаємо трішки збільшення хімічного споживання кисню. Це також пов'язано з тим, що вода прогрівається, органіка, вона руйнується за рахунок бактерій, за рахунок просто процесів біологічних, які відбуваються в водоймі. І це, на це витрачається кисень, на окиснення, на цей процес. І вміст, і хімічне споживання кисню, воно змінюється. Але компенсація цього зараз відбувається тим, що досить високий вміст кисню води, до 14 мг на літр ми це зараз спостерігаємо, але ж знову таки, при подальшому підвищенні температури, температура води впливає, да, буде знижуватися кисень, оскільки є пряма залежність між температурою та розчинністю кисню. Чим менша температура, тим він краще розчиняється у воді. Чим більша температура води, тим він менше розчиняється. А ще ж і гідробіонти, вони споживають цей кисень, який в воді. І це може стати явищем задухи для гідробіонтів в спекотні дні літа. Ось такі прогнози. Дякую. Ну і, пане Олексію, ви зазначили, що це автоматизований моніторинг, тож хочу детальніше дізнатися про методи і технології, які використовуєте для саме відбору проб води і проведення і аналізу. Це обладнання, яке було свого часу закуплено і встановлено центром моніторингу, саме для автоматизованого. Зазначу, що це доволі нова і передова взагалі для України методологія вивчення, ну, моніторингу води, дослідження води. І саме ми можемо сказати, що в цій частині ми є такою там піонерною, також піонерним проєктом, піонерним напрямком. Цей напрямок незадовго до початку широкомасштабного вторгнення тільки ми почали практикувати, тому що центр моніторингу починав взагалі свою роботу більше з моніторингу атмосферного повітря, і наступним кроком стала вода, тільки перед, скажімо так, широкомасштабним вторгненням ми почали більш серйозно цим займатися. Але це дуже перспективно, це дає можливість, і ми це вже бачимо у взаємодії з нашими колегами, з наукою, що це дає безперервний масив даних і аналіз по порівнянні, як змінюються вони, дані залежності один від одного, як температурні впливи, як впливи, ну, і сезонні впливи, і в залежності від розташування також ми розуміємо, що забруднення, там, або локальні забруднення, або те, що відбувається там вище за течію. Тобто це комплекс, який потребує для визначення стану води. Особливо відзначу, що Монастирський острів є дуже важливим і підходящим, я би сказав, місцем для моніторингу, тому що з одного боку це рекреаційна зона для дніпрян, тобто ми маємо постійний контроль, по суті справи, стану води. Хоча в той же час зазначу, що це не епідеміологічний контроль і це не контроль стану питної води. Це інші параметри, і ми не відповідаємо за ці параметри, є спеціальні контролюючі структури, які за це відповідають і дають інформацію. Але як частина комплексного дослідження є дуже важливим, і я сподіваюся, що
попри війну, ми зможемо зберегти, по-перше, це унікальне обладнання, яке потребує і обслуговування, і певних ресурсів на те, щоб їм займатися, і команди. І повторюся, ми це зараз можемо це робити і зберігати завдяки допомоги наших чеських партнерів з Чистого повітря для України і Арніки. І подалі це буде основою більш ширшого взагалі аналізу в межах області, постійного стану моніторингу води, який дасть нам картину і в перспективі, в ідеалі, прогнозування. Про те, що казав пане Олеже, що ось ми бачимо, що, скоріш за все, там через тиждень, через два, ми побачимо всплеск, щось відбувається. Тобто це, умовно кажучи, природний стан, але коли ми маємо моніторинг, коли ми постійно маємо об'єм даних, ми можемо вже і прогнозувати, і попередити вже суспільство, громаду, що ось ми очікуємо такої ситуації. Добре, коли тримаємо руку на пульсі, так, аналізу моніторингу. От щодо минулого року, які основні забруднювачі було виявлено у воді і як вони змінилися з часом? Ну, загалом, ми ж проводимо дослідження гідрохімічного стану води, і ми оцінюємо фосфати, нітрати. Саме окремі забруднювачі ми не визначаємо, кількість пестицидів, наприклад, або нафтопродуктів. Для цього потрібно спеціальне дослідження саме аналітичної хімії, дослідження провести хіміко-аналітичне. Але, маючи дані, підвищення фосфатів або підвищення нітратів, можна тоді судити, що щось відбулося, якесь там забруднення з'явилося, або там з'явився якийсь там мор гідробіонтів, тоді потрібно специфічно відбирати і проводити в спеціалізованій лабораторії. Якби ця установка, ці 17 параметрів, вони оцінюють якість середовища існування екосистеми загалом. І ми дивимося нормативні, відхилення від норми. Якщо є відхилення, тоді ми шукаємо. Саме задачі знайти видоспецифічне забруднення не стоїть. Але ми реагуємо на нітрати, на фосфати, визначаємо pH, дивимося, скільки кисню, і тоді вже можемо розуміти, що відбувається з екосистемою. Паралельно ж дивимося на біоту, як там мешкають рибки, як там ростуть рослини, проводиться комплекс досліджень. Зараз буквально вже після сюжету йду на акваріум, ми там також проводимо дослідження з нересту окремих видів риб. І це буде також біля станції, а станція буде ці параметри знімати, в яких умовах це відбувалось. Да. Угу. От останні дані, коли отримані вони були, і що можете сказати щодо стану води відповідно них, яку динаміку зараз спостерігаємо? На минулому тижні Олексій скинув якраз базу даних, ми ось продивилися, то проаналізували, ось температура підвищується, так, я ж кажу, там спочатку вимірив від 17 до 23 градусів, pH знаходиться в межах норми 6,9-7,5, це нормальна, нейтральна, ближче до нейтрального pH, яка знаходиться, гарний показник кисню, складав 14 мг на літр, трішки підвищення хімічне споживання кисню, але це ж викликано і підвищенням температури та деструктивними процесами, тобто процесами руйнування органічних сполук саме в водоймі. Так. Наприклад, також вміст вуглецю складав від 18 до 21 мільграма на літр. При розчиненому вуглекислому газі 15 мг на літр. Ці показники, саме вуглець і розчинений СО2, вони впливають на фотосинтез рослин і на їх вегетацію. Тобто наявність цього вуглецю, вона дозволить рости біомасі рослин. Це є також природні процеси, які відбуваються. Вони будуть компенсуватися надлишковим розвитком рослинності. Ніяких небезпек там наразі виявлено, ніяких так? Небезпек. Переперечні норми, нічого немає. Ні, тільки хімічне споживання кисню трішки було перевищення. І знову ж таки, норми це у нас, ми їх беремо для рибогосподарських водойм. Чому так? Оскільки це ті норми, які дозволяють оцінити параметри водного середовища як середовище існування гідробіонтів, водних тварин і рослин. Ось тому ми з цими параметрами і порівнюємо. Робимо таку ось екологічну оцінку. А от після значного підвищення температури протягом тижня, яке очікується, чи є якась загроза рибі, можливо, людям, які купатимуться в Дніпрі?
Ну, людям загроза може бути лише через масовий розвиток синьо-зелених водоростей, які можуть викликати алергічні реакції у людини і на поверхні тіла можуть бути певні реакції на токсини синьо-зелених водоростей. А стосовно самих гідробіонтів, то ми дивимося, що вже йде прогрів поверхневих шарів води, вже з'являються полоски таких масових скупчень синьо-зелених водоростей, які почнуть далі розмножуватися, збільшувати свою чисельність. Очікується, що може бути дефіцит кисню в приповерхневому шарі води та в придонному шарі води через підвищення температури та масовий розвиток водоростей. Саме дефіцит кисню він може вплинути на загибель гідробіонтів. Тому влітку, якщо ось тиждень ще буде такий до 40 градусів жари, 37 обіцяють, то ми можемо очікувати, що може бути певний замор гідробіонтів. Може загинути бички, можуть загинути там тюлька, бо тюлька вона плаває під поверхнею якраз, а бички по дну. І вони саме вперше будуть вражені дефіцитом кисню і підвищеною температурою зверху. Сподіваюся, що наші прогнози може і не здійсняться, але очікуємо, що скоріш за все локальні такі ситуації можуть бути. Але може бути так, на фоні зелений річки ще плавати мертва риба. Так, може бути. Просто, щоб люди не лякались, що це дійсно пов'язано з перепадами температури. Це буде, більш за все, з перепадами температури буде пов'язано. Так, ми очікуємо таке явище. Дякую. Пане Олексій, які заходи рекомендуються для покращення якості води в річці Дніпрі на основі даних, які проводите ви? Ну, загалом, базуючись тільки на вимірюваннях однієї станції, безумовно, важко давати рекомендації щодо всієї річки, навіть якоїсь там масиву. Це початок, це скоріше, скажімо так, приклад того, як потрібно моніторити весь Дніпро, які дані збирати. В той же час ми розуміємо, що загальна ситуація і цю тематику я і колегами піднімали ще там 5-6 років тому, тому що взагалі проблематика води, поверхневих вод, вона із екологічних проблем, вона є однією з найбільш гострих. І ця проблематика під час війни і після нашої перемоги тільки може погіршитися, тому що з одного боку зменшується об'єктивний контроль за станом, взагалі за станом і довкілля, і війна приносить додатковий вплив через пряме забруднення, через опосередковане забруднення, катастрофи, можливі катастрофи об'єктів, промислових об'єктів із викидами, скидами у воду. І, безумовно, потрібно як уділяти достатню увагу річці Дніпро загалом. Це має бути національна програма. Наразі колись була програма взагалі, яка стосувалася Дніпра, загалом річки Дніпро, вона там завершилася без особливого успіху. Тобто ми будемо потребувати національної програми, ми будемо потребувати регіональних програм оздоровлення малих річок, тому що малі річки – це є дуже важливим джерелом живлення як Дніпра, так і взагалі екологічного стану, нормального екологічного стану регіону Дніпропетровщини. І разом з моніторингом, з аналізом комплексним, спільно з усіма контролюючими структурами, я також запрошую всіх колег звернути увагу і на наш проєкт, і допомагати долучитися, тому що наразі це скоріше таке виключення, яким ми займаємося, і яке може бути і є насправді корисним для наших структур, які відповідають за якість води, взяти це на озброєння і користуватися цими даними. Тобто комплексно проблематика води, вона є і, на жаль, буде ще більш загострюватися, і вона потребує значної уваги як регіональної влади, так і національної влади. От ті всі заходи, які ви перечислили, якщо не вживати їх, не прийти до цього, чим це може загрожувати, можливо, людству, які люди і мікрофлорі нашої річки? Ми розуміємо, що окрім тих факторів, які я назвав, ми маємо кліматичні зміни, які стосуються і нашої території. Ми бачимо, що у нас спекотне літо по тим температурам, яка навіть сьогодні. Ми бачимо, що доволі високі температури взимку, тобто міняється режим, кліматичний режим цієї території, що призводить до додаткових серйозних екологічних змін, в тому числі на водоймах. Змінюється режим
повені, змінюється режим промивання, природного промивання, тобто температурний режим, режим існування як гідробіонтів, так і ну, це впливає також і на споживання води, питної води, тобто це той комплекс, який впливає на природу і відповідно впливає на людину. І без приділення особливої уваги ми будемо мати погіршення ситуації, тобто зникнення, забруднення малих річок, змінення гідрологічного режиму річки Дніпро, який разом з катастрофою на Каховській гідроелектростанції, який було знищення греблі, буде додавати ще, ну, можна сказати, доволі важко передбачуваних наслідків. Тобто це має бути взагалі проблематика води, вона має бути однією із проблематик номер один екологічних, як для регіону, повторюся, так і для нашої держави цілком. Дійсно, контроль має бути, і має бути комплексний підхід, аби уникнути негативних наслідків в подальшому. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про моніторинг води у Дніпрі. В гостях нашої студії були експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та проректор з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара Олег Маринков. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.